З 2 по 8 березня у 12 містах країни триватиме акція «Жінки за жінок». Організатори кажуть, у житті кожної жінки була чи є інша жінка, яка стала прикладом для наслідування. Розповідати про таких особистостей – мета кампанії. Будь-яка жінка може розказати десь на 1,5-2 хвилини історію про жінку, яка мала такий вагомий вплив в її житті. І це розміщається в Твіттері за хештегом «Жінки про жінок». Розпочали ж не з інтернету, а з особистого спілкування. Так пані Лілія займається політикою, тому й кумира знайшла теж у цій царині. Залізна леді Маргарет Тетчер для неї приклад успішного політика і управлінця. Кінець 70-х років, коли були досить складні економічні відносини в Великобританії із іншими країнами світу і також в самій країні, вона взяла на себе цю сміливість керувати країною, вона її вивела на зовсім інший рівень. Це досить сильна жінка. Та навіть у 21-му сторіччі жінки у політиці радше виняток, аніж правило. І це далеко не останній дискримінаційний вектор. Ми мало говоримо про те, що наші жінки недостатньо представлені в політичній сфері, бо якщо взяти Верховну Раду, лише 12% жінок в Верховній Раді. Ми мало говоримо про те, що не менше 20% жінок потерпають від фізичного насильства. Ми не говоримо про те, що середня заробітна плата жінок складає на 30% менше від зарплати чоловіків. Вже за тиждень з телеекранів залунають привітання від високопосадовців чоловіків, яких звучатимуть слова «берегиня», «краса», «весна». А сутність 8 березня зовсім у іншому. Нагадають про першопочаткове значення цього дня активістки листами посадовцям. Нам все хочуть нас в рамки цієї берегині втулити, що ми тільки повинні оберігати очаг домашні, вогнищі домашні. Але треба пам'ятати, що наші жінки несуть потужну таку відповідальність не тільки за сім'ю, за родину, за своїх дітей. Зараз в умовах економічної кризи жінки на рівні з чоловіками працюють. Тож пам'ятайте, що 8 березня – День рівності, а не свято квітів і шоколаду. Наталка Бахамент, Юрій Сова, новини телеканал «Ексклюзив».